Всім привіт! Як бачите, ми біля якогось озера. Це не просто озеро, це Журовине озеро. Один з таких туристичних магнітів Львівщини або і Сколівщини. Ну, в комплекті до нього йде Кам'янецький водоспад, до якого ми також відправимося. А перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати з лайком, коментом або й підпискою. Нагадую, що ви на каналі Два Городки. Подобається даний тип контенту? Підтримайте нас. Нам цікаво і є стимул робити далі. Якщо йти з боку села Кам'янка, перед нами відкривається такий чудовий краєвид. Дивіться, яка тут краса. Так, бачите, тут трошечки обгородили. Тепер тут купка, стікає вода. Якщо ви не маєте бажання вдаритися он туди до живої води, то для вас такий чудовий штука. Типу краник. Дидинц. То тут таке о. Прибирайтеся, набирайтеся. Екстриму набираєтеся. Краса, як та парочка. Гадається, куди ми топаємо. Правильно. Це підйом на Журовине або Мертве озеро. Ще буквально кілька метрів і ми будемо там. Журовине озеро називають мертвим через те, що вода в ньому насичена сірководним, тому вищі живі організми тут не живуть. Про те, як утворилось озеро, ніхто достеменно не знає, як власне і про його глибину. Люди кажуть, що його розщілину, поміж пагорбами, почала стікати тава вода. Згодом в ній накопичились кухляві гілки, листя повалені снігом чи бруєм дерева. Процес гниття, завдяки стоячій воді, тільки пришвидшувався. Через дивні властивості озера, все в його дуже довго минали, даючи містичні пояснення дивному бульбутінню на поверхні та нормально темній воді. Каже, що у тутешніх болотах після сніжних зим чи дощових літ безлісся зникало подорожня. Місцина подалі від туристичних стежок. І справді болотиста. Всяке тут могло статися. Проте сьогодні дорога до Журовинного, як ви бачили, безпечна. Всі стежки промарковані, ївки дзвінки, гарні сходи. Забукати в цьому лісі? Ну, я думаю, майже нереально. Хоча, можете спробувати. Ну от, озеро відвідали, відправляємось помалу до водоспаду. До речі, дане відео трохи незвичне для нашого каналу. Чому? Тому що тут попадають вже об'єкти другий раз. Так, ми вже були і на Кам'янецькому, і на озері, а вправду це було зимою. Відео про то є. Підказка буде ось тут вище. Правда, тоді ми були з Оксанкою. Ну, зараз деяких об'єктивних причин я мандрую сам.
А сейчас Оксанка тоже приєднається до наших мандрів, тому що разом Оксанкою два грудки цілі снічить скрізь. Зараз приклеємося до водоспада. Ми на підході, буквально пару секунд. Ну ладно, ми вже притопили до водоспада. Рада від чарівни. От, раз він позаду мене. Він відніється за моїм правим вухом. Йдемо до нього ближче, подивимося. Знаєте, я обожнюю ці місця. Попса попсою, але краса красою. От така в нас вийшла мандрівка. Хочете бачити більше таких мандрівок? Підписуйтесь на наш канал. І ми цим побачимо, що вам цікаві такі мандрівки. До наступних зустрічей, друзі. Всім щасливо!